Вітаю всіх. Дощ, то сонце, то сніг. Зараз таке щось сіро, непонятно. Будемо сподіватися, що буде тепліше, ніж декілька днів назад. А у нас тут був незмінний. Не дочекаються, як кажуть вороги. Ну і їдемо на другий тур. Кубка Першина, третя передсезонна гра тепличників. Подивимося, що там, як там. І граємо теж з традиційним суперником, золотоніжцями. Правда, назву вони знову міняють, не знаємо. Побачимо, сезон все покаже. Ну, а в нас продовжується мем. Флешмоб. Поставив смайлика клоунську. Походу, народу сподобалося. Реакції пішло раз 5 більше. Смайлики, вогонь, за голову хапаються. Та здорово, взагалі класно. Почуття гумору воно таке. Воно дозволяє виживати всюди. І саме головне, що дивитися, а це дуже приємно. І є бажання продовжувати для вас працювати. Отож, чергова серія УТК «Будні». Не забуваємо смайлика. Навіть якщо клоунського. Це у нас вже такий флешмоб, мем. Ну а по Україні поки що флешмоб не мемський. Чергове звучить тривога. Не забуваємо, що війна триває. Ніяк не забудеш про це. Донатимо, допомагаємо. Знаємо, кому донатимо і допомагаємо, кому довіряємо. І на кого надіємося. Що, Володимирич, файно було? Сподобалось? Звичайно. Ми в такому закладі сьогодні побували в Зінгородці. Класно. Що, Володимирич, після клірчик кабанчик? Сподобалося ситуація? Приємно. Приємно, так? Можна точку міняти, так? Будемо заїжджати. Будемо заїжджати. Ну ось ми вже і в Білозір'ї. Знайомий спорткомплекс, знайомий розв'язання. Бачите, знайомі обличчя. Володя Здирко на перегляді. Чи переглядає. Діма Думенко читає, букви згадує. Грамотна людина. Інтерв'ю, правда, не хоче давати. Ніяк не вдається витягнути всіх на цикл інтерв'ю. Не хоче давати інтерв'ю, от взагалі. Оце ж така цікава тема. Кожного гравця в УТК представити. І все ж витягнути їх оце на два слова, це я вам кажу. Це просто нереально. Ну, хто дасть інтерв'ю? Хто? Я. Володимирович, він тренер, розуміє. Але дасть інтерв'ю, ти піде. Це навіть запікувати не буду. Пішли, Жень. А ні, куди? Ну куди? Він сказав. За 10 років ніколи нічого не казав. Ну то давай що за 10 років наговорить. Давайте я випів, потім скажу. Після тального я підійду. У нас він один бажаючий після тального говорить, другий. А вроді би ти ще не пив. Ви підійдете, не спійте навіть відео. Володимирович, щось будемо ми інтерв'ю писати чи ні? Володимирович, ну так, тебе крупним планом, Володимирович. Розкажіть, де ви народилися, хто вас... Так, Володимирович, я вибачаюся, на другому плані ми перепишемо це інтерв'ю, тому що... Поки Жені немає, ну от Женя підвів колектив, сьогодні немає, отак Костя заміняє Женю, так? Женя буде фізикал коуч. Крутиться як може. Крутиться як може, викручується як може. А Женя хай задумається, от заміна росте. Так акуратно. Вирізає. Такий нож, все. А це ти у Жені вчився так кружечками вирізати? Женя, твоя справа тут живе. Зараз.
майстер-клас для Жені, нарешті він може навчитися робити. Творчий себе фізикал коуча, толку немає ніякого, так, Кося? Все, конкуренція у нас стимулює. Жека тепер задумається. Міша серйозно таки на ігру налаштовується. Міша, пару слів по сьогоднішньому матчу. На полі скажеш, так? Да? Хорош. Ось такі у нас тут теж є емблемка. Володимир, що це за емблемка? Це магазин? Ні, це не магазин? Так, це з магазину Олександрія. Олександрія, це що там, жіноча команда Олександрії була? А може колись буде? Можливо, буде. Хай буде. Це вже має право на життя. 100%. Володимирович, а ну, жіноча ятра, не зрозуміли, там з Олександрією була. А дівчата ж вони ж повернуться? Як думають? Всіх повернете? За всіма слідкуєте? І Федор слідкує, та й Володимир слідкує, так? А така посмішка підступна. Ятра ще повернеться? Якщо не ятра, то щось друге може повернеться. Але повернеться. Мішок, ну, щоб не повторятися, турнір, очередна наша така підготовча. Плани наші не міняються, не стоїть. В голові у нас результат, ми задача виходить на драйв. Ми маємо свої кондиції через такі ігри. По здоров'ю, по самочувствию. Все нормально, все нормально. Хтось вчора грав в зал, це наша робота була в п'ятницю, так що дивіться. Кажу одразу сьогодні у нас, я ще кожен раз з ними говорив, показав замін нема чогось, дуже серйозний турнір. Тому що казали, що у мене це перший замін, не серйозно. Сьогодні у нас трошки менше, є певні причини, хлопці, які не приїхали. Більшість сьогодні буде грати всю ігру, десь одразу говорю, що економити свої сили, їхати не треба кудись летіти, грати за щось мозгів. Пару слів буквально по нашій тій немолітні. Були причини на те, що десь ми зіграли рану ігру. 3 години в дорозі, десь воно в будь-якому випадку повлияло, але було у вас і бажання, і сили зіграти, виграти. В цьому плані якби проблем не було. Десь може тяжко було себе настроїти, але все нормально. Претензій в тому плані немає. Тому що ми самі розуміли, що воно таке буде. Десь не вийшло у нас в центрі поля. Два опорних полузахисника наших. Випали в якому плані, участвували в атаки, і вийшла у нас дірка в центрі поля дуже така серйозна. Якщо в першому там епізоді Толя пішов читати, ми вже говорили, що не можна там читати, вийшло себе. Дали зараз ще одне двіження, брав Толіка і дав розв'язаючу передачу по защиті. Конкретно свят надо було в тому моменті зіграти погуще. Включилися два опорних полузахисника, перейшли на площадку чужої. Почали там тикати на 2 метри в передачу, витягнути м'яч. Позиція цього так, включилося, що раз-два, там було завжди бути ще вище, в центрі поля на лінії. Але все одно, коли його трішки швидше, дивіться, звідси пішла передача в зону. Якщо там ні ігри, там не було смисла робити, тому що не було там варіантів. Якщо тут по моєму силі був. Якщо він не бачить цього ігрока, десь так. Якщо він не бачить цього ігрока, то за нього відповідаєш ти. Тобто тобі ти бачиш, що ні ігри немає. Пусти зразу нижче, і ти як мінімум знає ніг, да? Люблять мечом.
не сильно вони там активні, як ну, ось і розминка. Яна притягнула земля, земне тяжіння на футболістів діє. Таке діло. Активно розминаються. Гарний настрій. Білозір'я нас знову зустріла гарна, чудова погода, чого не було у нас на протязі тижня. Холіч, дивіться, після тренувань у пантерах, в якій чудовій формі. Справжня пантера. Суперник готується. На сьомому місці минулий раз тут Рома відпочивав. Тоже футбол так дивився. Ну, собаку не обманеш. Хороше місце. Ну сьогодні Роми, правда, з нами немає. То собака може лягти, да? Куди? Вставай, чорний, вставай. Рома з нами сьогодні. Це його собака. Це його собака, да? Циган звати. Ще й циган звати собачку, да? Слава Україні! Ну, а ось, власне, і матч. Знайомі обличчя, Роман Потапов із Скороходов, капітани команд, потискають руку і починається поєдинок. Ну, взагалі, скажу так. Суперник добре знайомий, попри те, що змінили назву, повернулися, точніше, до старої, у цього колективу була вже назва «Ураган». Добре знайомий нам з останніми роками з «Ладокрай 2017». Поєдинок команди розпочали активно, арбітр ще активніше розпочав, до 17-ї хвилини роздав аж 4 жовтих картки, попри те, що гра не виглядала такою якось грубою або якоїсь пиханини там, щоб було. Але то таке, це тренувальний поєдинок. Всі готуються. Будемо сподіватися, до сезону і команди, і арбітри підійдуть в гарній формі. Ну, попри те, що суперник був зіграний теж, вони діяли в обороні злагоджено, не вибували, як кажуть, куди попало. Але все ж таки перший тайм був за тепличниками і створили чимало гольових моментів, гострих моментів. Хоча інколи не вистачало різноманітності в завершальній стадії. Я кажу, добряче, особливо при стандартних положеннях, при кутових. Я кажу, добряче потренували Манжелу, голкіпера суперника. В деяких епізодах і захисники допомагали своєму голкіперу. Все йшло до того, що можемо завершити перший тайм з рахунком 0-0. Ну, було б дещо нам, скажімо так, не зовсім добре, тому що, як кажуть, на свій гол награли. І в підсумку до кінця тайму тепличники все ж таки змогли забити. Цей гол вийшов дуже цікавим, динамічним. Що дядь Толя не прийняли. Працювати ще треба над собою. А то стоїте за воротами, тут можете розказати. А грати треба. А ось, власне, і на гол подивіться. Здорово! Максимович, короткий коментар. Емоції Ярослава Максимовича красномовні. Зачекалися ми в той момент на гол. І от гол приніс нам задоволення. Вийшов дійсно динамічним і цікавим. Віталій, награна комбінація? Звичайно, да, це домашня. Це було стіль. В бані. Перед цим контракт теж. А я на 20. Дорогий білий хуйово розпорядився. Один забив, це, блядь, який важний гол. Яна Володимирович, голіва, наіграно? Ще люто, нахуй. Люто. Це просто. Це жесть, да? Тільки тоді часто комбінації пускають. Блядь, корпус. Та і ти сам не був певний в собі, так? Да? Володимирович, прокоментуйте, це награна комбінація? Яка? Гол, так. Да. Зараз гордий, що побачив, що відкривається Віталік, блядь. Якраз йому на ножку. Ножечку, він навіть знав, що він штангу попаде, що черкане. По хокейному. Це більше, мабуть, на суспільстві. Один раз, можна щось поміняти? Хай коли розглянеш був, так, непогана передача була. Ну, я, напити, я туди.
І 5 чоловік вже тут ушло. Ну, як бачите, робочий навчальний процес не припиняється і в перерві матчів, тут же по гарячим слідах. Аналізується Олександром Федоровичем, вказується на помилки, вказується на якісь, можливо, бажані рішення. Процес триває. А дали в інтерв'ю, що награна комбінація. Не надо, оце награна. Так була награна, вони в бані. Вас не було в бані. А вони в бані награли, так? Бачу, арбітер на колесах. Ну, підходь, там роздають. Ти не зівай. Ти який доктор. Не боліть. Ну, ось і розпочався другий тайм. Здавалося все, як і до цього. Ну що, Ян, давай, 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 Голлівуд, а? Але ні в Яна, ні в інших голіві передачі не виходили. Атакували, створювали моменти, мали стандартні положення. Бачите, от і гол навіть забили, але було зафіксовано положення по загорою, тому рахунок на табло не змінився. Ну і саме головне, стали виникати моменти біля наших воріт. За перших 7 хвилин суперник створив моментів більше, ніж за весь перший тайм. Ну, як от нарахував їх 3. Наші теж не відсиджувалися біля своїх воріт. Гра пішла на зустрічних курсах. Ось бачите, моменти були. Але в підсумку отримали пенальті у власні ворота. І рахунок став 1-1. Того більше це сталося всередині другого тайму, вибачаюся, на 67-й хвилині. А за 2 хвилини ми вже програвали у рахунку. Обрізка в центрі поля, тут же нарвалась на контратаку. Ну, як кажуть футболісти, виймай. Тепличники до останнього прикладали максимум зусиль, щоб відігратися. Прибували і за штрафної, і подачі зліва, і справа, все було. Але так забити і не змогли. Того більше в компенсований час ураган Цетус поставив переможну для себе крапку, забивши 3-го м'яча і підсумковий рахунок матчі 1-3. Ну, як кажуть, це тренувальний поєдинок, контрольний, це харчі, яка для роздумів. Ось Рома Дашко, молодий гравець, який пробує свої сили на перегляді, як кажуть, у УТК. Що можна сказати? Поки що не маємо змоги підсилити гру замінами, тобто з лави запасних. Треба думати в цьому напрямку. Можливо, дався в знавки і поєдинок того ж таки згадано попередній серії аматорського турніру в Умані. На іншому штучному полі в суботу зіграли. Хай і в іншому форматі, хай і на 90 хвилин. Але нічого. В міжсезоні головне набути форму, набути кондицій. Результат прийде. Ну, а ви очікуйте наступну серію. Продовження, як кажуть, буде. Володимирович, пару слів по сьогоднішньому матчу. Нормальний матч, процес, все йде по плану. Одне єдине, що не вийшов тренер, бо, блін, не записали, блін, номер одного гравця. Не вистачило, адміністратор. Да, адміністратор, той, що писав, коротше, облажався чуть-чуть. І хорошо, що це не офіційний матч був. Бо якби був офіційний, я думаю, треба за це штрафувати. Ну, адміністратор біг би пішки на Умань. Так, да, так. Да, да. Або мінус. Ну, я виправлюсь.
Ну, а наостанок, на позитиві вам романтики трішки. Жек, що там написано?